Торгова марка «Кобливо» представляє «Фан-зона Хіт ФМ» з Арсеном Мірзояном. 20 година і 0 хвилин, як це дивно не звучало, це фан-зона Хіт ФМ, мене звати Денис Жупник. Усім доброго вечора, у нас кожна фан-зона Хіт ФМ – це довгоочікувана подія, тому що ми з слухачами Хіт ФМ, та й взагалі, я думаю, всі люди на планеті Земля дуже люблять, коли якісно, класно і наживо. І сьогодні є такий у нас, є така можливість почути класну живу музику, більше того, українську музику від дуже крутих хлопців і хлопця на чолі. Арсен Мірзоян сьогодні головний герой фан-зони Хіт ФМ. Арсен, привіт тобі. Да, добрий вечір всім. Тепер тебе чує вся країна. Знаєш, тепер чи коли я вже почав говорити і ще не встиг? Ні, і чує досі, знаєш. І досі чує. Так, зараз це така унікальна штука, живі концерти. Я думаю, що не треба нікому нічого пояснювати, всі розуміють, наскільки це коштовна історія, так? Взагалі, ти у тебе як з концертами? Вже починаються вони? Можна промовчу на цю тему. Окей, добре, наступне питання. Як справи, Арсен? Чи також їдемо далі? Нічогісінько, я тобі скажу. Так, ну знаєш, я про що хотів поговорити. Звичайно, ти музикант, і в тебе в першу чергу треба питати про музику. Але на початку я би хотів тебе спитати про твій фізичний стан і твоє фізичне здоров'я, тому що ти останнім часом став таким дуже серйозним спортсменом. Це мене карантин так, знаєте, сподвиг. Каже, давай. Зазвичай навпаки. Нічого нема, що робити. І потім ти звикаєш до цього стану і відчуваєш на собі, як вивільняється час, так. Якщо в чомусь себе обмежити, то а чому б ні? То треба чимось його компенсувати, так? Не те, щоб компенсувати, замінити. Вже замінив навіть. Так, ну розкажи, ну ти так ти тримаєш інтригу, ти зайнявся дуже крутим спортом, я так розумію, це біг на виживання, щось з цього боку. Щось подібне, з да. Цього сенсу. Затягнули мене, я займаюся там собі в залі, бігаю кроси, граю волейбол, тут хлопці кажуть, слухай, давай спробуємо Спартан Рейс. Думаю, давай спробую. Спартан Рейс, так? Да, ну і Рейс Нейшн теж, ага. 24 жовтня відбудеться в Пирогово. Ти також там береш участь. Також. А то ти вже брав в попередньому, так? Я брав у Спартані. Як успіхи? П'ятий. О, серед кількох? Серед много. Серед багатьох. Я музикант, я говорю так. Розумієш, людей дуже багато. Мається на увазі віковий цей відрізок. Так. 40-44. П'ятий. Ну, нормально. Я думаю, що тут зараз кожен задумався. Я не дуже старався, чесно тобі скажу, бо для мене це вперше, для мене це невідомість. Я от обіжу собі в невідомість, і я так просто спостерігаю, дивлюсь, як що люди роблять, і, ну, коротше кажучи, це цікаво. Люди, які зараз почули і також зацікавилися, будьте обережні, Арсен буде брати участь в жовтневому забігу, тому знайте точно, що у вас є серйозний конкурент, який, не напрягаючись, пробігає п'ятим. Ну, так сказати. Клалися. Добре, я думаю, що всі зачекалися і хочуть таки почути те, що стосується музичної частини Арсена Мірзояна і колективу. І якщо ви готові, то ми з задоволенням послухаємо. Давайте. Ну, тоді поїхали. Хто стартує? Ідіоти. І це назва пісні. Не попередили. В моїх очах завжди щось є гримером. Дорога заховала мене від усіх під три чорти. Де хто, де всі, та де там? Полонить море швидко влітку. Полохнемо у квітка, скине зайвий одяг на пісок. І від добрію до краю, де ти? Відгукнись, благаю, клятий роумінг розірвав дзвінок. А ти малюєш ілюстрації, а я пишу слова і ноти. Ідіоти ми, а хто ж тепер злодій? Оцупило серце мій найгодій.
пробачила мені. На килимі розкидані холсти, досі не той колір, і на узбіччі сніг, попереду вогні. Тепер мені потрібна ти, і не потрібні всі. А ти малюєш ілюстрації, а я пишу слова і ноти. Ідіоти ми, а хто ж тепер злодій? Посупило серце мої найгоді, моя королева. Є віскі на нервах. А хто ж тепер злодій? Посупило серце. Кобливо представляє Фан-зона Хіт FM з Арсеном Мірзояном. Так, друзі, це Арсен Мірзоян із абсолютно живим звуком, з живим бендом, і це надзвичайно круто. Слухай, ви щось змінили дуже сильно, я так розумію, в аранжуванні акустичному, тому що я зазвичай цю пісню звик чути в ефірі Хіт FM, а тут тепер зовсім... Якось мені здалося, що навіть взагалі інакша пісня. Ну, у нас сьогодні акустика, пісня. Як бачиш. Ми тобто... називаємо це голландський сет. Так. Це давно вже, майже... 2 роки, да. У нас карантин просто якось, цей віковий градієнт, він кудись зник. Тобто перестали відчувати час, так? І забули, фільм, який ми знімали в Нідерландах, ми так його якось в акустиці так на вулицях грали, записували, і ми вже звикли до цього сету. Тобто на акустичних концертах... Ну, Толік власне, не дуже теж... полюбляє оцю всю історію. Йому це краще... Толік перкусіонер, ну, барабанщик і перкусія, він, так? Да, ну, він, руками ну, довго цей, не треба. Ну, слухай, це вам гітаристам класно вже мозолі натерті, як, в принципі, вже не відчувається. А барабанщику, знаєш, руками або паличками є різниця. Є різниця. Ну, ви йому доплачуєте за це? І Толік покивав головою. Ти зараз просто, це заборонені якісь фрази лунають. Ні, звичайно, всі взагалі працюють. Ми не доплачуємо, ми намагаємось, щоб він грав паличками. Так, друзі, я, до речі, маю нагадати про те, що нас не тільки чути зараз в прямому радіоефірі, а ще й видно в прямій відеотрансляції на сайті hitfm.ua і на нашій сторінці у Facebook. За це ми дякуємо компанії Web Event. Ну, власне, можемо продовжувати. Арсен, ти нещодавно сколихнув соцмережі, ну, особливо Instagram, ти там, до речі, дуже активний, так? Ти стараєшся це робити, чи це так виходить? Ні, як виходить. Як виходить. Ні. Так, ти з'явився в супер строгому костюмі, тебе там почали порівнювати із Джеймсом Бондом, а потім я спочатку... Я тепер згадую, що це було. Що це було, так. Да, я був Джеймсом... А, Джеймсом Бондом, так, я був. Але це він був і мною, так? Що це було? Це, як я так розумію, зйомки кліпу? Це були зйомки відеокліпу на пісню моєї дружини. Ага.
Вітер має назву пісні. Чекаємо. Так, чекаємо реліз. Тобто ми ще чекаємо кліпу від Тоні Матвієнко на пісню «Вітер». Окей. А що тоді найближчим часом чекати від Арсена Мірзояна в музичному плані? Або в відео форматі? Ну, це сюрприз. Ой! Ми готуємо собі тихенько новий альбом. Гадаю, що дуже скоро візьмемо відеороботу. Не дуже вона комерційна одразу. Ну, слухай. Ну, є такі, кіно. Є соціальні історії, є комерційні історії. Цього разу у нас буде... Соціальна історія. Ну, добре, назвемо соціально, так. Я поки не хочу шукати назву до всього цього. І соціально, така, узагальнимо. Ти взагалі забобонний? Тобто ти от віриш в те, що не можна говорити завчасно про там дату виходу альбому або якісь такі речі? Ні, якби я знав дату виходу альбому, я б тобі сказав. Я з цього приводу не забобонний. Це сам собі, щоб, знаєш, вже слово вилетіло. Тримай фасон. А може треба сказати, щоб вже тримати фасон? Ні. Я точно не можу стверджувати, тим паче в тих умовах, яких зараз взагалі шоу-бізнес наш живе. Ой, да. Тому, да. Ну, є форс-мажори деякі, ну, що ж. Але ми про хороше тут. Ми тільки про хороше виключно. І у нас є можливість сьогодні чути Арсена Мірзояна із живим бендом в абсолютній акустиці і з ексклюзивним звучанням на Hit FM. Тому я думаю, що якщо ви знову ж таки готові, ми знову таки насолодимося другою піснею від Арсена Мірзояна. Поїхали. Хто рахує? Магеллан. Ну, а я попереджаю. В груди тісно й очевидь, і помножені часом бути змушені разом до екстазу й до сказу кораблі острови. На Магеллан я.
Марка Коблево представляє «Фан-зона Хіт FM» з Арсеном Мірзояном. Так, друзі, це «Фан-зона Хіт FM», Арсен Мірзоян, і абсолютно живий і класний звук. Ми сьогодні тут відпочиваємо, насолоджуємося класною музикою. Арсен, дякуємо тобі. Дякую. І твоїй команді за те, що створюєте, власне, таку можливість. Слухай, я взагалі так ніколи не питаю артистів про це, але ти про це сам заговорив, знову ж таки, в соціальних мережах, в Інстаграмі. Ти відмовився від алкоголю повністю. Не зовсім. А взагалі? Не зовсім, не взагалі. Так, а... Але, ну, є категорична історія, там, наприклад, місяць. Ну, у тебе було 100 днів. У тебе було 100 днів. Це в Тоні було 100 днів. А, це вона ризикнула. А, це просто було на твоїй сторінці? Це я їй присвятив. Вот присвятив цю... Так, а Тоня взагалі, гравюру, взагалі, да? Я перепрошую, що просто фан-зона присвячена не Тоні, а тобі. Я просто, але уточнююче питання. Ну, дружина і чоловік, тому, ну, це теж спільна історія. Так, у неї повністю було 100 днів взагалі. А у тебе? А я поки місяць. Зараз ще місяць візьму. Я не такий. Арсен. Утримання, воно теж, знаєш, ну, важко. Як потім я тебе дається. Розумію? Знаєш, я чомусь смієш, тому що як я тебе розумію? Ну, тобто, ми, чоловіки, накидаємося словами на вітер, розумієш? І не говоримо це. Утриматися? Ні. По чуть-чуть. По чуть-чуть утриматись? Так. Тобто, а в тебе з цією справою розмова коротка, да? Так. Так? Треба утриматись. Ні, значить, можна. Ну. Ну, це пов'язано зі спортом, правильно я розумію? Так. Здорове більше харчування. Ти тримаєш себе в тонусі і отой, я казав про вивільнений час. Так. Тобто тобі треба, як знаєш, кажуть, а давай посидимо десь, приїжджай. Я кажу, ні, дякую, все. І все, і в мене вечір вільний. Ну так, це ж просто, знаєш, коли там тобі трішечки за 30, ти вже починаєш, коли тобі дзвонять, кажуть, поїхали. Та, це ж треба їхати. Це ж треба, коли тобі 19, раніше, знаєш, давай на дискотеку. Зараз давайте без всяких дискотек. Волейбол. Нормально, ну, це дуже суттєва заміна. Це по-дорослому. Заміна всього того. Це теж фізичні вправи, теж компанія. Там на майданчику і розмовляємо, і жартуємо. Ті, хто хотіли побачитись, зустрічаємось на майданчику, граємо в волейбол. А розкажи мені, будь ласка, в тебе з харчуванням серйозна історія? Тобто, серйозна історія. Ти прям налаштований з здоровим харчуванням на ти, так? Так. Тобто ти прям за цим слідкуєш? Ну, намагаюся. Ну, красавчик. Ну, і виглядаєш відносно. Тобто, відносно, так. Да. Ну, відносно того, ну, як ти ставишся до харчування. Того, я маю на увазі соответственно. Трошки утримався. І... Оце трошки, це така легесенька поправочка. Добре, знаєш, я запитав в сторіс позавчора, здається, що б ви захотіли спитати у Арсена Мірзояна. І, знаєш, три найпопулярніших питання тобі задали. Як бути зятем Ніни Матвієнко? Да. Понятно. Следующий вопрос. Ну, продовжи фразу. Ну, це не відчуваєш. Я ж кажу, ситуація тьоща-зять взагалі немає. Я себе завжди відчуваю, як в гримерці. Знаєш, артисти зустрічаються десь. Це кухня. Слухай, точно. Кухня, знаєш, як в гримерці артисти зустрілись. Що в нас там по райдеру сьогодні? Борщ? Так, у вас реально, я зараз подумав, це так і виглядає, в принципі. І я колись дивився ваші там сторіс там з різдвяних таких посиденьок сімейних. Це так реально і виглядає. Так. Куди не подивись, всюди артисти. Ну, класно, слухай. Так, добре. Я бути, продовжу фразу, бути чоловіком Тоні Матвієнко. Це. Бути чоловіком. Все, ясно. І ще одне запитання, це вже з іншої опери. Якби не карантин, то я б зараз... Продовжую. Якби не карантин, то я б зараз? То я б зараз що? Полетів в Голландію. Опа! І зняли другу частину вашого фільму, так? Я так розумію. Ну, точно б це зробили. Щось ми, у нас не відбувається просто так, щоб ми поїхали і відпочили. Ні, хочеться щось робити. Ну, поки є сили, господи, правильно? Не треба... то, щоб сили, це ти туди приїжджаєш, ти 100% відчуваєш, що натхнення там тебе... схопиться так. І якщо не візьмеш з собою обладнання, нічого не візьмеш, то потім будеш жалкувати. Це так і є. Добре, на жаль, наш час обмежений, а пісня ще одна, як мінімум, точно є, тому ми з задоволенням. Давай, якраз буде це ж тобі незвична акустична історія. О, все, як я люблю. Босановочка. Так, друзі, поки що ви встигаєте, підключайтеся. Давай. До нас в радіоефірі і, звичайно, в відео. Музика.
Ти далеко від мене, напевно спиш, казка в кожному своє. Мені Лондон і тобі Париж, і я вже старий блазень. А у тебе ще цілий світ, тож не бійся поразок. Я твій Чарлі, привіт. Джеральдіна, я не янголом був вже ж. Джеральдіна, я ж любив, що не втечеш. Джеральдіна, третій франк пам'ятай на твій. Джеральдіна, без кохання не йдуть до мрій в твоєму світі. Як підносять оваці, то лети, але кожної миті. Пам'ятай, ліпше впасти, ніж просто піти. Завжди знайдуться кращі, кращих за тебе десь носить світ. Зізнаватися важче. Я твій Чарлі, привіт. Абсолютно круто, якщо не сказати більше, і абсолютно наживо. Слухай, Арсен, мені здається, знаєш, що я зараз побував на такому вечорі, який я сам собі організував, сам собі замовив, якщо це не дуже грубо звучить в даній обстановці. Але, друзі, я думаю, що вам зараз всім сподобалося те, що відбувалося в нашому ефірі. На жаль, так мало часу, або він дуже швидко пролетів, але ми, напевно, змушені... Так, на жаль чи не на жаль, але усвідомлюємо те, що встигли висловити. Так, встигли висловитися, і головне, для чого ми тут зібралися, встигли почути реально класні пісні, класний звук, за що я вам всім дуже вдячний. Дякую. Якщо є що сказати нашим слухачам і прихильникам, щось побажати, то можна просто зараз це зробити. Бажаю всім гарного дня, бажаю всім... Оце вже на завтра. Ну, дня. Дня. Деякі люди ще, знаєш, у них ще день. Можливо. Австралія, привіт. Так, що ти мене перебиваєш? Ну все, все, Арсен, це твій час. Я все, бажаю. День у людей, поки вони вже не відчувають потребу, треба лягати. В деяких день і не закінчується. Але треба лягати дуже скоро. Тому в будь-якому випадку, якщо день не закінчується, і не треба його закінчувати. Як казали, що в кожного має бути свій власний ранок, а не тоді, коли він насправді настає. Все? Так. Арсен Мірзоян, фан зони Хіт FM. Дякуємо дуже. Да, у нас небагато оплесків, але вони є. Дякую. До нових зустрічей. Шукайте цей випуск відео у нас на сайті hitfm.ua і на YouTube-каналі. Пока-пока. Мене звати Денис Жупник. Всім доброго вечора. Торгова марка «Кобливо» представляє фан зона Хіт FM з Арсеном Мірзояном.